Тернопільщина вже має свій туристичний логотип. В обласній державній адміністрації відзначили переможця конкурсу. На початку цього року завдяки зусиллям громадської ради при департаменті розвитку інфраструктури, транспорту та туризму десь народилася в нас така ідея. Зокрема, яро її відстоював голова громадської ради Володимир Бурий. 20 авторів, понад 30 проєктів. Протягом лютого тривав конкурс на найліпший логотип туристичного Тернопілля. Переможець – Юрій Козоріз. Туризм – то його життєвий вибір. Хобі, яке плавно стало основним видом заробітку. Що малювати? Ну, тут я вже і казав. За скільки там, як виявилося, 20-річну мою туристичну кар'єру, я вже просто знаю, що має бути на логотипі області. Як зобразити інакше можна було печеру, аніж печерою з сталактітами, сталагмітою і кажаном? Ну, я не знаю, по-моєму, це найкраща була ідея. Конкурс активно підтримав підприємець Михайло Горсуляк. Він долучився до нагородження переможця. Подякувати тобі за твою працю. Всіх благословив. Я від себе хотів би повернути ті гроші і попросити переказати їх Олександру Синьовському. Це такий хлопчина, його на початку лютого відірвало ногу. Його давай такого, я і йому перерахую. Я призиваю всіх підприємців все-таки не тільки під себе гребти, а трохи подумати і інвестувати в соціальні проекти людям, які потребують. От Юра якраз підказав, що ця людина потребує, і так далі. А в першу чергу це створення нових робочих місць. Владі самі не справитися. Діалог влади, громадськості і бізнесу – то реальний крок в розвитку туризму, кажуть організатори зустрічі. До кінця року завершать підготовку стратегії розвитку туристичної галузі. Сподіваємося, туризм програмовий нарешті стане дієвим.